У Харківській області поблизу міста Чугуїв сталася масштабна пожежа сухої трави. Свідки стверджують, що стовп диму було видно не тільки в самому місті, а й прилеглих населених пунктах – селищах Малинівка і Есхар. Крім того, частина користувачів соцмереж стверджує, що осередок займання розташований поруч з полігоном 92-ї бригади «Башкирівці». У прес-службі ДСНС підтвердили інформацію про подію. За словами помічника начальника головного управління ДСНС в Харківській області Ігоря Лупандіна, рятувальники гасять суху траву. За попередньою інформацією, в результаті пожежі ніхто не постраждав.